слова аналітиків Інституту вивчення війни підтвердив і президент України Володимир Зеленський. Відповідне повідомлення він записав у Харкові. Звернувся до світових лідерів, відзначив, що нині на північному заході від міста ворог збирає ще одне угрупування. Буквально зараз, цими днями, ми захищаємось за 60 кілометрів на північний схід від цього місця, від чергової спроби російського наступу. Росія готується до спроби наступальних дій, і за 90 кілометрів звідси на північний захід біля нашого кордону збирається ще одне угруповання військ. При цьому президент України закликав світових лідерів проявити рішучість та доєднатися до саміту за українською формулою миру у Швейцарії. Володимир Зеленський відзначив, що нині вже 80 країн підтвердили свою участь у заході. При цьому український очільник закликав Сполучені Штати Америки та Китай їхніх лідерів особисто приїхати на саміт. І от вже є реакція, зокрема, від Сполучених Штатів. Делегація Сполучених Штатів приїде на саміт за українською формулою миру. При цьому, чи буде присутній Джо Байден, нині невідомо. Я нагадаю, що раніше агенція Bloomberg заявляла про те, що президент Сполучених Штатів нібито не буде присутній на саміті за українською формулою миру, бо ж все більше фокусується на своїй передвиборчій кампанії. Я зацитую, що написали Bloomberg. Швейцарія запланувала конференцію на 15-16 червня після зустрічі Групи Семи в Італії. Кілька лідерів G7 планують приєднатися до неї, але ні Байдена, ні віце-президентки Камали Гарріс там не буде. Байден має вилетіти із зустрічі G7 на півдні Італії до Лос-Анджелеса на збір коштів 15 червня. Разом з Джорджем Клуні, Джулією Робертс, іншими голлівудськими зірками до нього приєднаються і колишній президент Барак Обама і ведучий вечірнього шоу Джиммі Кіммел. Ну і поки що, направду, не було ніякої офіційної позиції від Сполучених Штатів, жодної відповіді не було, так само, як і від Китаю. Ми поки що не чули від Китаю. Через світові ЗМІ інших країн лунали ось такі нібито повідомлення про те, що є й інші варіанти формули миру, зокрема Китай свою презентував, проте чіткої відповіді від китайської влади, від власне, чи буде Сі Цзіньпін присутній особисто на саміті, поки що цієї відповіді не було. Єдине, що Китай зауважив, що вони би хотіли бути присутніми на саміті формули миру тоді, коли буде присутня і інша сторона цієї війни. Це, власне, тоді, коли Росія буде долучена. Проте українська влада дуже чітко сказала, що на цей момент Росію поки що долучати зарано, тому що є багато питань, які потрібно обговорити у колі партнерів без долучення російської сторони. А коли вже будуть ухвалені відповідні рішення і, власне, те, з чим можна, те, про що можна говорити з Росією, її обов'язково долучать. При цьому також Володимир Зеленський не так давно заявляв про те, що Росія, вона прагне зірвати ось цей саміт за українською формулою миру. Зараз ми бачимо, наскільки активно працюють, зокрема, і російські пропагандисти в цьому напрямку. Ну і дійсно, що є така небезпека, що Росія, вона здатна буде повпливати на інших країн-учасниць на цьому саміті, у разі, якщо вона була би запрошена. Проте нині відбудеться цей саміт без власне, Росії. Ну і що також відзначив президент України, що деякі інші країни, найвірогідніше, що також не зможуть долучитися до саміту. Які саме? Давайте послухаємо, що сказав президент. Ми запросили всіх, включаючи лідерів Центральної Азії. І що тут страшного? Що на саміті не буде Путіна. Тобто, уявіть собі, чи може він із-за цього танками поїхати на одну із ваших країн? Ні, цього мало. Тоді скажіть, чого бояться ті, хто не долучаються до участі у саміті? Вони бояться щось втратити, тобто відносини із Кремлем.
Олаф Шольц, який найвірогідніше буде присутній на саміті, заявив нещодавно про те, що якихось значних рішень чи певних результатів від конкретно цього саміту очікувати не варто, тому що це буде більше установче зібрання. В той же час нині дуже активно точаться дискусії щодо можливості України бити західною зброєю по території України. Нині наша країна вже отримала такий дозвіл від Великої Британії. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен нещодавно закликав Джо Байдена розглянути таку можливість для України. Так само, власне, закликав до більшої рішучості наших партнерів і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. В той же час партія зелених в німецькому парламенті із відповідним запитом звернулася до канцлера Німеччини Олафа Шольца, аби надати дозвіл Україні бити німецькою зброєю по території РФ. Проте Олаф Шольц нині має досить категоричну позицію. Він відзначив, що існують, власне, певні правила, чіткі правила поставок німецької зброї, які були узгоджені з Україною і які працюють. Тобто, фактично, він відмовився від такого варіанту. Більш рішучі є, до прикладу, Балтійські країни, тому що вони можуть вести свої війська на територію України. Про це пише видання «Шпігель». Зазначається, що це може відбутися в разі, якщо Ерефія матиме значні успіхи та просування вглиб нашої території. Країни Балтії та Польща не чекатимуть появи російських військ на їхніх кордонах. Вони самі введуть війська в Україну. І це означає, що НАТО стане учасником війни. Я нагадаю, що раніше політики європейських країн неодноразово заявляли про можливість введення військ на територію України. Зокрема, про це говорили і лідери Франції, Польщі, країн Балтії та Швеції. І, як я вже сказала, що, до прикладу, лідер Франції Еммануель Макрон говорив про те, що дійсно на певному етапі така ситуація можлива. Нині ж ситуацію на фронті оцінюють як складну, проте не катастрофічну. І, направду, немає ще якоїсь чіткої позиції Заходу щодо введення своїх військ на підтримку України. Ну і немає також чіткого розуміння, на якому етапі це може відбутися.